цікаво. Це, напевно, котлетка? Das котлет. Що це могло позначати? Це котлети. Це м'ясний продукт, але це не котлет. Ну, що це може бути? Якщо написано котлет, то це котлети. Какой-то бифштекс. Das котлет. Das котлет. Котлети. Ну, а ще ж? Ну, рулет може бути м'ясний. Отбивний, що ні. Котлет. Котлета. Das котлет. Але це не котлета. А що? Das котлет. Це котлета. Ну, це дуже просто. Das котлет. Це не котлета, ні? Ні, це... Я не знаю, що це воно. Ребро там. Праві, реберця. Насправді це ребра. Ага. Це реберця. Все понятно. Das котлет. Реберця.